Вітаю, люба церква. Хочу одразу вам подякувати за ваші молитви, за те, що ви вірите в нас, що продовжуєте всіми силами допомагати. Ось, бо з Олексієм спілкуюсь, з Боді, зі Славиком, з Діанкою, теж вони розповідають про те, куди ви їздите, про ваші поїздки, допомогу. Зараз я повернувся з Лиманського напрямку, Донецька область, село Терни, виконували завдання там. Буду розповідати те, що можна розповідати, і постараюсь коротенько. Найбільше запам'яталось в пам'яті те, як Бог допоміг на останньому завданні, але це не одноразова його допомога, а це відбувалось кожен день. І це дуже помітно. І деякі побратими мені кажуть, хтось там щось, мабуть, за тебе там тримає, рішає. Кажу, так, звичайно. Знають також вони за молитви, що молиться ваша церква, Черкаська, церква з Семенівки. Ось, вони дуже дякують. Є люди, які вірять в Бога, але не знають його. Є, які не вірять, але коли трапляються якісь негаразди та ще щось таке бентежне, жахливе, то починають якось замислюватись, задумуватись. Остання історія – це коли ми пішли разом з дружнім нашим підрозділом на завдання. Під час початку самого завдання, коли ми під'їжджали на броньованій техніці, майже поруч, не майже, а поруч з технікою був прильот 152 міліметра. Ми всі живі, техніку трохи трохануло, ми забігли в окопи, і побратими, які там уже були, вони кажуть, о, ви що, живі? Ну, воно ж по вам прям прилетіло, ну, не може бути такого. Ми, так, да, ми всі живі, все добре, все гаразд. Потім почався обстріл, бо нас бачили, де ми, що ми робимо. Обстрілювали, ми перечекали, потім почали рухатись до тих позицій, де нам потрібно було працювати. Поки ми рухались, противник нас підсвічував з дрону, але самого дрону ми не бачили, бачили підсвіт. Ми розуміли, що нас вони ведуть, помимо того, що і наш дрон нас бачить, то і бачить противник. Нас обстрілювали, але теж було звично, ми рухались собі під посадкою. Прильоти були, там, може, метрів 10-15, ну то таке, ми там присіли, встали і швидко йдемо далі. Коли ми дійшли до самих позицій, уже де нам потрібно було працювати, там була одна позиція, там, де були так називаємо закрепи, особовий склад, який після звільнення бліндажа від противника знаходився там на визначений термін. І тримав позицію. Ми спочатку вирішили забрати у них там одні наші речі для того, щоб спрацювати гарно. І рухатись далі, але ми підійшли і був прильот. Побратима одразу він був поранений, уражені ноги повністю в осколках. От. Ми зразу підскочили до нього, затащили в бліндаж. Знайшли його дуже важко, бо ми працюємо тільки вночі зараз. Вдень ніхто не працює, бо дуже багато засобів уражень у противника, які він застосовує вдень дуже-дуже гарно. Затащили в бліндаж, і потім я дізнався від свого командира групи, що там, де ми були, надавали одразу допомогу, наклали турнікет, і решту треба перевіряти в бліндажі, то одразу був прильот в ту саму точку, де знаходились ми 152-й. Далі ми сиділи в бліндажу, нас обстрілювали, ми надавали допомогу. До нас висунулись ще побратими, два військовослужбовці на допомогу, бо вийшов на командування, я кажу, ми то зараз підемо відпрацьовувати, але у нас не та кількість особового складу, щоб повернутися назад. Кажу, якщо в нас ще будуть якісь поранені, ми вже звідти не вийдемо. Командування почуло, відправили нам на допомогу людей, але поки люди йшли, то теж їх поранило, і якби в нас вже
було не та задача, яка ставилася, а, так сказати, рятування особового складу, який поранений. Тобто була евакуація. Евакуювали ми на твердих ношах побратима. Це все було під обстрілами, рухались спочатку, посадка була повністю знищена, то якби нам нема було де укритись, ніяких окопів, нічого, все прилітає, але не по нам. І рух у нас, коли ми несемо побратима, спочатку несли втрьох, потім вчетверох, то якби дуже-дуже це все повільно. І вразити нас це дуже просто, а артилерія противника дуже гарно працює, і вони реально на третій раз влучають туди, куди їм потрібно. Але поки ми рухалися, виносили ми майже десь 2 кілометри побратима нашого, по нам просто, ну, як воно все падало поруч, але ми цілі, здорові. Потім ми прийшли на точку евакуації, нас почали обстрілювати дуже-дуже так щільно. І евакуацію ми думали, вже не дочекаємось, бо вже день. Нам треба було до 4 годин ранку евакуюватись, бо ще темно. Техніка трохи наша заблукала, не приїхали, бо був екіпаж інший. Потім приїхав по нас інший екіпаж, який знав, це вже в день. Погрузили поранених, плюс з нами ще особовий склад, там сів інший, який треба було забрати. Я і 2 побратима з дружнього підрозділу залізли на техніку. І як потім ми дізнались, по нам, так сказати, вгатили з 3 орудій. Це був град 152 мм і 120-ка. І воно, наша коробочка, техніка, так називаємо, от центру явно, і все вокруг, все це падає, прям щільно. Я чув, як осколки попадали по техніці. І я сиджу на ній зверху, але ми нормально не ушкоджені. Починаємо від'їжджати, і в радіостанцію я чую, повідомляють нам, що по нам зараз буде здійснено удар ворожого FPV-дрона. Я такий на броні сижу і думаю, ну, клас, зараз я якраз на броні, зараз залетить. Побратими свої автомати закинули в техніку, а я залишився з ним. Кажу, ну, давайте якось буду його дивитись, виловлювати, може там ще вийде його влупити. Вони мене тримають, бо там такі американські горки, коли ми від'їжджали, вони мене тримають, намагаюся якось там десь його побачити. Ззаді така пилюка у нас дуже сильна, тому було не дуже там все видно. Але потім ми приїжджаємо, все добре, і нам кажуть, що до вас FPV не долетіло там метрів 500. Ці 500 метрів він пролітає буквально там 15-20 секунд. І якщо вправний FPV-шник, то попадання 100%. От. І як нам сказав потім наш командир, що включили РЕП, дружній підрозділ наш, і просто ця FPV-шка впала, не долітаючи до нас. Але щоб включити той РЕП, треба було пройти декілька щаблів там командування, щоб дали добро, бо це теж як виявляють той РЕП, де він відпрацьовує, і можуть потім відпрацювати по ньому. Але якось у командира, не якось, а я знаю, чому так все гарно вийшло, він сказав, треба вмикати РЕП, вони одразу включили той РЕП, і на тих частотах, на яких потрібно, теж все співпало. Ми виїхали живі-здорові, поранені наші побратими, зараз все добре, один із них, я знаю, в Києві в госпіталі. Гарний настрій, гарний стабільний стан, і якби нас зустріли, і потім казали, що ми якось чудом виїхали. Ну, я їм швидко пояснив, яким чудом, бо ми роз'їхались одразу з точки евакуації, куди ми прибули, от, і все. Може, якось ще з ними зустрінусь, то буду розповідати, але всі мої побратими, які в моєму підрозділі, все вони знають, все вони розуміють. Коли їх цікавить, то вони запитують. Ось. Свідоцтв дуже багато, але часу у нас не дуже багато. Розказав останнє, таке, на мою думку, найбільш цікаве, що таке було дуже активне все. Розказав коротенько, всім дякую за увагу, ще раз дякую за молитви. І одразу, користуючись нагодою, передаю вітання від Черкаської церкви Першої Баптистської.
От, передавали вітання пастор церкві, його сім'я і члени церкви передавали вам вітання. От. І прошу молитися надалі, бо колись у мене була коротенька проповідь, що молитва – це велика сила, і завдяки молитвам відбуваються такі дива на фронті. Дякую.